«Тримай вуха». Ми відібрали найцікавіше для вас. Друзі, як же ж примиритися зі своїм другом, якщо ви не можете, до прикладу, його пробачити, що ж потрібно робити? Є допомоги психотерапевтів, є допомоги, поради хороші духовних наставників. І всі вони говорять про те, що взагалі, коли немає примирення, то я, коли себе некомфортно почуваю, а я себе не буду комфортно почувати, якщо, до прикладу, у мене, особисто в мене буде якась образа, або я відчуватиму, що я зробила погано комусь іншому. І коли немає душевного спокою, то потрібно зробити щось так, щоб душевний спокій був. І коли, до прикладу, є якась образа, то потрібно поговорити з тією людиною, щоб образи не було, і щоб на душі був мир і спокій, що це є найголовнішим. Перед візитом до друга або своєї подруги, або навіть своєї коханої людини, обдумайте той факт, чому ми надаємо більшого значення і більшої переваги. І що саме нас турбує в вирішенні конфлікту, і на цьому треба просто зосередитись, зрозуміти, які чинники і причини того, чого у вас вийшов конфлікт або сварка, і постаратися розібратися в цьому. По-доброму, нормально, адекватно розібратися, не сперечатися, не знаходити свої аргументи, а просто сісти і порозмовляти. Ніхто в чому винний, а чому це сталося, і що треба для того, аби знайти ці, от, знаєш, точки того, щоб з'єднатися в компроміс. Так, певний. Знайти певний компроміс. Тому що ми, немов у дзеркалі, бачимо власні вади, і це дзеркало нас дратує. Ми в іншій людині дійсно бачимо те, що є і в нас самих. Тому що під час примирення нам треба домогтися якогось конструктиву, а не вийти на новий рівень невдоволення один одним. І проаналізувати, що відображені вас розлютило. Тобто відображені самого себе, можна так сказати. Вас що засмучило, що розлютило, що вивело з себе. І при завтрашній розмові не дозволити собі тих емоцій, які виникали в минулому. Я дивилася мультфільм вчора, і там так цікаво було, і дуже гарно описано, пояснено, показано, як же ж відбувається, от коли, до прикладу, в однієї людини є одна думка, в іншої людини є інша думка. Так от, був конфлікт, виник на тому, що один говорить, що на сніданок смачно, найкращий сніданок – це їсти сир, а інша сторона говорить, що найкращий сніданок – це їсти йогурт. І от вони не можуть дійти компромісу, і вже почали на свою сторону долучати і інших, і яка ж більшість, хто ж більше візьме голосів, і який же ж найкращий сніданок, намагалися зрозуміти. І от такий компроміс, точніше, компромісу не було, а конфлікт виник, і він дуже сильний був. І тут приходить інша сторона і говорить, насправді і сир, і йогурт – це молочні продукти. І те смачне. Тут немає взагалі, можна сказати, ніякої розбіжності. Ну, вони схожі, але це і те молочні продукти. Вони такі думають, о, точно, ось і все. А потім сидять і говорять, ой, посварилися через якусь дрібницю. Ну, так завжди буває. І потім сидять, а один говорить, а от мені ще подобається сметана, а інший говорить, а мені кефір. Ну, звісно, найкраще це сметана, а той говорить, найкраще це кефір. І отак дивляться один на одного, і знову виникла якась проблема. От, друзі, дійсно, буває все от через дрібниці, але що потрібно найголовніше для нас, людей розумних, продуктивних людей, це зрозуміти, як ти вже сказав, Артур, чого я насправді хочу, що мені не сподобалося, чому, розібратися в собі. І якщо конфлікт якийсь виник, то можна перечекати, можна оці емоції, щоб вони трішечки спали, і потім пізніше поговорити про це, не обов'язково одразу все вирішувати. Але було б, звісно, добре, якби одразу вирішувалося. Проте, варто, коли ви будете спілкуватися наступного разу, щоб це ні вас не мучило, ні вашого друга, чи кохану людину і так далі, потрібно проговорити про свої почуття. Це найголовніше.
найголовніше. Сказати, що я відчуваю. Не говорити, ти мені зробила, чи зробив боляче, неприємно своїм вчинком, чи не вчинком. А сказати, що я зараз відчуваю. До прикладу, мені важко, мені боляче, мені неприємно, коли так зі мною там чи спілкуються, чи коли не роблять того чи іншого, тому що я цього очікую. І проговорити, чого ви хочете насправді. Тому що зазвичай ми не можемо зрозуміти, чого людина хоче, і тому ми робимо так, як ми думаємо. Але, по суті, до прикладу, я б могла зробити і так, але я вирішила зробити так. А це людині іншій неприємно. Якщо я знатиму, що їй буде приємніше по-іншому, то, відповідно, і я зможу по-іншому діяти, якщо це не переходить за рамки моїх пріоритетів і моїх принципів. Тож, потрібно говорити про свої почуття, якщо ви хочете вирішити конфлікт. Не переходити на ти, а я. Послання, що було. Так, і треба постаратися прийняти позицію іншої людини і стати на її бік, відчути те, що відчуває інша людина. Тому що, якщо ми будемо егоїстично дивитися тільки на самого себе, то ніякого примирення не слід очікувати. Ми будемо розуміти, що я правий, навіть якщо я правий, навіть що правда на моєму боці. Чи варто це, якщо людина є засмучена, якщо людина стурбована, якщо вона має на серці біль, чи ця правда допоможе цій людині позбутися цих поганих відчуттів? Тобто не завжди треба, знаєш, себе вигороджувати, що я правильно вчинив, а ось ти ні. Тобто тим самим ми нічого не доб'ємось, а дійсно маємо бути мудрими. І навіть якщо людина дійсно помиляється і думає, що на її боці правда, треба перемогти це все любов'ю один одного, перемогти, як то кажуть, милосердям. І тоді дійсно у вас будуть добрі відносини. Бо кожен має свою правду, і ми не поступаємо із своєї правді, і будемо йти до кінця, і тим самим тільки будемо віддалятися один від одного, а не зближатися. Говорять ще, якими ви хочете бути? Ти хочеш мати рацію, чи ти хочеш бути щасливим? Ось так ще говорять, можливо, ти чув, Арту. І якщо, до прикладу, я приймаю рішення бути щасливою, то я можу сказати, я можу поступитися в чомусь, але зрозуміло, я не можу поступатися абсолютно у всьому, тому що я людина, в мене є мої принципи. Якщо це не суперечить, знову ж таки, моїм принципам, моїм пріоритетам, то я можу поступитися. І ще цікаво, що насправді кожен з нас не є ідеальною людиною, всі ми робимо помилки. І вважається, людина мудра, коли вона готова прийняти на себе певну таку відповідальність і сказати вибач, тому що ми маємо просити вибачення, якщо ми щось зробили неправильно. І вважається, людина дійсно справжня така особистість, зріла особистість, справжня людина, коли вона готова попросити вибачення, як тільки усвідомлює, що зробила щось неправильно. Ну і, звісно, коли я приймаю, що, як ти говорив ще з самого початку, на початку ефіру, про те, що кожен з нас має перш за все примиритися з собою і побачити в собі недоліки якісь. І коли я бачу недоліки в собі, коли я бачу цю колоду у власному оці, то сучок у оці іншої людини, я буду сприймати, що ну так, але ж я також не ідеальна. Ось так. І тому значно легше буде примирюватися нам один з одним. І якщо ми будемо з Богом, то в нашому серці буде дуже багато любові, дуже багато терпіння, як ти, Артур, знову ж таки пригадала, що ти сказав, що в тебе, в твоєму серці не залишається надовго образа якась, якщо вона навіть і виникає, що Бог це прибирає. І дійсно, Бог прибирає, тому що Бог дарує любов, Бог – це Бог любові, і Бог – це найкращий такий духовний наш батько, який любить і який приймає кожного з нас. А ми, люди, готові засуджувати один одного, готові говорити багато чого, але ми не знаємо всієї правди. Якби ми знали, скільки знає Бог, то ми б уже іншими очима дивилися на людей. Тож давайте будемо просити в Бога його милості, його любові, його терпіння для того, щоб ставати кращими. Відчуй світло надії. Радіо Голос Надії.